Ось малює візерунки на вікні. Бабуся метелиця, внучки сніжинки. Випускає з хатки по всьому дворі. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки. Що робити? Чарівна фея, з'явися, допоможи мені, чарівна фея! Сніговику, що сталося? Тобі потрібна моя допомога? Так, снігова королева замила всі дороги. Святий Миколай може не потрапити до дітей. На жаль, у мене немає влади, щоб зупинити снігову замиті. Але я знаю, що тільки сміх може розтопити крижане серце королеви і замитіль вщухне. А хто ж зможе розсмішити снігову королеву? Тобі треба потрапити в країну дитячих фантазій, де живуть казкові герої, які обов'язково тобі допоможуть. А ще я забула зовсім, у країні дитячих фантазій панує вічне літо. Я ж зі снігу, я ж розтану. Ай, справді, зовсім про це забула. Так, потрібно щось придумати, так. Десь було потрібне закляття, я його десь бачила. Так, зачекай, зачекай, ні, не те, не те. О, ось воно, там. Хоч там тепло навкруги, ти мерщій туди йди. Не хвилюйся, не розтануш, навіть холоднішим станеш. Бо міцніє чари маю, і тебе я заклинаю. Бум, чікараха, чікаляка, чікабум. Дякую тобі. А може ти помандруєш зі мною? У мене невідкладні справи, але ходімо, я покажу тобі дорогу. Ну то ходімо, скоріше, ходімо. Ти чув? Що? Дорогу замило? Замило. Ну? Ну. Це означає, що нам потрібно попасти до Буратіно, вкрасти золотий ключик, адже він універсальний, всі ворота відкриває. І? І?
І тоді ми потрапимо до воріт фабрики з подарунками. Відкриємо ворота і вкрадемо мішок з подарунками. Круто! Ну давай побігли! Вірити в дива. І в казки, і про нас забудуть. Так, спокійно. Я знаю, як зарадити цьому лиху. Мені фея казок сказала, що тільки щирий сміх зможе розтопити крижане серце снігової королеви і за метіль вщухне. Смішнішого за клоуна у нас немає. Ой, щось мені лячно одному йти до снігової королеви. Пепі, ти ж така фантазерка, ходімо зі мною. Ну, друзі, біді не кидають, добре, ходімо. Ой, пуста моя голова. Я ж забув у феї спитати дорогу до снігової королеви. І що ж треба думати треба. О, у Баби Яги є GPS-колобок. Ходімо до неї. Тоді ходімо, а ми вас проведемо. Ану, покажи.
Ой, яка мітла. Оце мені пригодиться. Це мої! Тоді давай мінятися. Ти нам GPS-колобок, а ми тобі мітлу. Мінятися захотілися. Давай помінюємося. GPS-колобка. Ходімо, я не придумала нам дорогу. Ну, мітла, треба тебе випробувати. Ми прибули в пункт призначення. Палац Снігової Королеви. Завдання виконано. Що, ходімо, скоріше. Нам лячко, давай ти перший підеш. Так. Ну, добре, я сам. Хто насмілився потривожити мій спокій? Ваша величність, я прийшов вам доповісти, що до нашої країни Лапландії прибули іноземні посланці. Хай заходять. Добрий день, ваша величність. Що привело вас в країну вічних снігів? Ми посланці із країни дитячих фантазій. Наближається Різдво, а це свято веселощів та сміху. І ми принесли вам часиночку свята у вашу країну вічних снігів. Здалось мені це ваше свято. Вас я приймаю тільки з повагою до правителів вашої країни. Ну все, тепер вся надія тільки на вас. Дозвольте нам розпочинати. Шановна королево, вельмишановна публіко, вперше в країні вічних снігів виступ клоуна Кльопи та Пепі! Смертельний номер.
що повернули казковий настрій і нагадали, що наближається свято. Передавайте привіт вашій королеві. Обов'язково все передамо нашій королеві. Дякуємо вам! Сніговик, проведи наших гостей. Ходімо. На побачення! А я піду подивлюся, що твориться в моїй країні. Як ведуться приготування до свят? Ну давай швидше, ключ, давай. Тільки не кажеш, що ти його загубив. Та ні, ось. Роздавав. Я дарунки просто так не даю. А нам подарунки будуть? А ви були чемні? Так, чи... самі не чемні. Чи пустували так, як от сьогодні? Та ні, то ми інша Аліса. Будь ласка, пробачте. Будь ласка, пробачте. Ну що, пробачимо коту і Алісі? Ну, пробачимо. Ну що ж, цього разу вас пробачаю, та кару на вас не посилаю. Та наступного разу ночувайтесь. Дітки, пам'ятайте, Господь бачить усе. Коли ви робите добрі справи, ваше серце добрішає, помисли стають чистими, душа світлою, люди щасливими, а світ багатим і прекрасним. А давайте заспіваємо пісню нашому Миколаю. Давайте! Казкові герої, приєднуйтесь до нас! Та Різдвом Христовим! Амінь!